Головні новини енергетики України за 12-18 серпня. «Укренерго» на першому конкурентному спецаукціоні з придбання послуг резерву підтримки частоти на 5 років успішно викупила всі необхідні 99 МВт потужності на кожну годину. В аукціоні взяли участь 39 учасників, з яких 12 стали переможцями. Середньозважена ціна послуг склала менше 700 гривень за 1 МВт-годин, що значно нижче, ніж в попередніх аукціонах. Кабінет міністрів України встановив додаткову річну квоту на підтримки виробників електроенергії з альтернативних джерел на 2024 рік у розмірі 110 МВт. Восени планується проведення пілотних зелених аукціонів, що сприятиме прозорому розподілу квот і залученню інвестицій у відновлювану енергетику. Квоти розподілена так: 11 МВт для сонячних електростанцій, 88 МВт для вітрових електростанцій, 11 МВт для інших видів ВДЕ, з яких біомаса, біогаз та малі ГЕС. Уряд затвердив національний план з відновлення енергетики. Він визначає цілі щодо частки відновлюваних джерел енергії у валовому кінцевому споживачі на рівні 27%. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі останніх новин.